Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Поділля Центр» ви дивитесь програму «Сцена». Як завжди, ми говоримо про актуальні і болючі проблеми життя сьогодення, життя області, міста України. Але, безперечно, в першу чергу ми бажаємо вам гарного, вдалого 17-го року, незважаючи на ті сюрпризи, які з'явилися в кінці 16-го, які з'являються на початку 17-го. Адже життя триває, хоча дехто з астрологів каже, що, можливо, 17-й буде надзвичайно важким. Ми віримо тільки в краще, тому ми збираємося в цій студії і говоримо про майбутнє, ми говоримо про те, як реалізувати наші плани, незважаючи на те, що хтось хоче перешкодити в різній формі. І сьогодні ми будемо говорити про підприємництво. І це не даремно, адже Хмельницький і, власне, Хмельниччина славиться своїми підприємними людьми, які, незважаючи на що, роблять бізнес, сплачують податки, утримують свої родини, утримують чиновників і малюють і втілюють плани на майбутнє. Чи стане це можливим? І, верніше, що потрібно зробити для того, щоб це стало можливим в 2017 році, тому що з'явилися певні новорічні сюрпризи у вигляді податків, у вигляді рішень Кабінету міністрів, законодавчих рішень. Попри те, ми все-таки віримо, що наші підприємці справляться, і про це ми будемо говорити в нашій студії. Що ж, вітаю усіх в ефірі ток-шоу «Сцена». Для вас традиційно її ведуть Андрій Мацейко та Володимир Гординський. Сьогодні ми будемо говорити все ж таки про яке майбутнє в підприємців, підприємництва. Для цього ми запросили до нас в гості наших експертів. Отже, я представлю їх. Це Ростислав Семків, голова Асоціації платників податків Хмельниччини. Олена Білявець, співвласник торгової марки «Мамін хліб». Володимир Гончарук, заступник Хмельницького міського голови. Та Наталія Потапова, експерт ради підприємців при Кабінеті міністрів України. Колега сказав, запросили гості, є такий український вісь, запросили на гостину. Та? Всіх, власне, запросили, наших експертів і гостей в студії. Це представники і державних органів, представники фіскальної служби, торгово-промислова палата, представники підприємництва, підприємців нашого міста, які працюють, правда, на теренах всієї області, тому сподіваємося, що розмова буде цікавою для наших телеглядачів. Але перше запитання до спікерів, як завжди, філософське, я так умовно називаю. З яким настроєм ви зустріли 17-й рік і яким настроєм ось свята ці пройшли, різдвяні у нас, новорічні? Щось було специфічне у вас, пане Ростиславе? Раді вітати присутніх в студії, раді вітати наших шановних телеглядачів. Основним документом, який ми обговорювали за столом, коли святкували ці новорічну ніч, і в новорічну ніч, це закон про бюджет на 2017 рік, який вніс серйозні зміни до податкового кодексу, який змінив бізнес-план багатьох підприємців, і це не тільки підприємців фізичних осіб, це і юридичних осіб, тому що коли 30 числа був опублікований офіційному віснику закон про державний бюджет на 2017 рік, ви розумієте, що вже країна святкувала. Фактично, ми стикнулися в перші дні нового року з тим, що треба було вивчати закон про державний бюджет на 2017 рік, ті новації, які він вніс. І знову ж парадокс в тому, що ці новації набирають чинності з 1 січня, в більшості з 1 січня, і підприємців, які почали працювати в перші дні, вони вже зобов'язані були виконувати вимоги даного закону. А для прикладу, я скажу так, що певні норми податкового кодексу передбачають, що підприємець чи підприємство повинні до 15 числа грудня, до 15 числа подати заяву про перехід на ту чи іншу систему оподаткування, привести у відповідність свої реєстраційні документи для того, щоб з 1 січня вже почати працювати, перебуваючи на певній системі. Фактично, ми стикнулися з тим, що в останні дні старого року багато тих громадян, які слідкують за змінами в законодавстві, більше отримали інформацію через інтернет, через телебачення, побігли зніматися з реєстрації, писати заяви на зняття з реєстрації. В першу чергу це стосується другої групи, спрощена система оподаткування. Частина підприємців почали терміново вирішувати, де придбавати касові апарати, тому що з 1 січня набрала норма щодо необхідності застосування реєстраторів розрахункових операцій при реалізації побутової техніки. Якщо говорити про юридичних осіб, це скасування спецрежиму ПДВ для сільгоспвиробників, це заблокування казначейством рахунків з 1 січня, хоча правильно було б, напевно, продовжити
дію цих рахунків, щоб вони були відкриті в залежності від термінів подання звітності там до 31 січня чи до 10 лютого, це менше було питань у сільгоспвиробників і простіше було працювати. Парадокс в тому, що, як завжди, сніг зимою випав неочікувано. Ще в липні цього минулого року ми звертались до народних депутатів від Хмельниччини. Першими пунктами було вимога щодо неприйняття кардинальних змін в грудні місяці. Був час, ми звертались в липні місяці, був час серпень, вересень, жовтень для того, щоб бізнес міг адаптуватися, зрозуміти, які вимоги будуть з 1 січня. На жаль, знову ж не було враховано. Жаль, що сьогодні немає, ну не те, що народних депутатів від Хмельниччини, а помічників народних депутатів, які б, напевно, мали поінформувати, чим керувалися, як передбачали виконання суб'єктами підприємницької діяльності тих вимог, які вони прийняли, от можна сказати, в передноворічну ніч. Тобто треба пояснювати людям, якщо 30 числа опублікували закон, який набирає чинності норми з 1 січня, як його виконувати без порушень. Сьогодні парадоксальна ситуація, що і представники ряду контролюючих органів задумаються, а як його виконувати, тому що немає механізмів. Якщо прописали повноваження органу місцевого самоврядування щодо можливості проведення перевірок по виявленню неоформлених найманих працівників, но сьогодні немає постанови Кабінету міністра, яка б затвердила порядок проведення таких перевірок, порядок на застосування штрафних санкцій. Знову ж, більше питань, ніж відповідей. Дякуємо. Ну, сумно, що в новорічну ніч доводилось обговорювати бюджет. Все-таки сподіваюся, що знайшли хвилинку для чогось такого більш домашнього і душевнішого. Будь ласка. Доброго дня усі присутні в студії і наші шановні телеглядачі. Мені сьогодні приємно знаходитися тут і бути вперше запрошені на таку передачу, можна сказати, як круглий стіл, коли ми маємо можливість поспілкуватися. Ну, чесно кажучи, новорічну ніч ми святкували традиційно в сімейному колі, якось намагалися відволіктися від тих питань болючих, насправді, які нас чекали у наступному 2017 році, але фактично ми їх очікували, і так як підприємство, яке орієнтоване фактично на європейську модель ведення бізнесу, то ці питання ми проговорювали вже, напевно, що на протязі 2 місяців і розуміли, що нас чекає і що нам для цього потрібно робити. Тому оптимізація відбувалася абсолютно на всіх участках підприємства. В першу чергу ми, так як підприємці, так як організатори своєї справи, ми переглядали ефективність використання персоналу, от і ефективність і продуктивність кожного працівника на підприємстві, тому що ми розуміємо, що з 2017 року це буде додаткове, ну, більше навантаження на підприємця і по сплаті податків, і взагалі по витратній частині. От тому приймалися відповідні рішення. Чесно кажучи, ми зацікавлені в тому, щоб зберегти абсолютно кожне робоче місце для тих людей, які сьогодні працюють. І для нас це дуже важливо, і ми розуміємо, яка перед нами є відповідальність. Але наскільки оптимізувати ми можемо цей процес, можливо, дещо автоматизувати і поєднати, наприклад, посади, так? Це також є можливим і є, скажімо так, в наших силах, що ми сьогодні робимо. Також, звичайно, витратна частина – це є асортимент підприємства. От, в нас надзвичайно широкий асортимент. І сьогодні ми розуміємо, щоб утримувати такий великий асортимент, це є надзвичайно великі витрати. Тому ми вивчаємо ринок, ми вивчаємо сьогодні настрої споживачів, оптимізуємо також асортимент, ставимо, скажімо так, ставимо акценти на найбільш маржинальний продукт сьогодні, так, тому що це важливе значення сьогодні в дохідній частині. От, і, звичайно, скорочуємо, оптимізуємо, і буквально в кінці 2016 року ми розпочали новий проект, це вироби глибокої заморозки. Тобто, що нам буде давати? Пані Олено, ну, я, це чудово, це вже трішечки так... Інше. Да, це, ага. Все-таки ви сказали основні пункти,
того, що підприємство таких масштабів, такого рівня може зробити, для, щоб мінімізувати витрати, підготувати своє підприємство до таких викликів. Але, так. Дивіться, пані Олена, хочу запитати, от, дуже часто, коли чуєш слово оптимізація, так, виробничого процесу і так далі, заодно десь воно так закрадається, оптимізація – це як дещо… Ну, так, оптимізація шкіл. А? Оптимізація шкіл. Скорочення штату. По суті, на вашому підприємстві чи загрожує буде менше працівників чи ні в 2017 році? Через оті всі нововведення, які ну, нам під ялинку поклали? Якщо воно і буде, то це буде мінімальне скорочення тих посад, які можна об'єднати. Лише в такому вигляді. Дякую. Будь ласка, пане Володимире. Власне, тільки хочу погодитись з попереднім виступаючим, що центральний уряд завжди чогось саме до Нового року готує нам подарунки, чомусь не може він прийняти, як то вимагає бюджетне законодавство, наприклад, той самий бюджет на початку грудня, і всі би знали, до чого очікуватися, які рішення приймати, тому самому будь-якому малому підприємцю. Тому ми так само досить під ялинку дивно сприйняли багато нововведень. Що стосується місцевого бюджету, то нам передали повністю на фінансування місцевих бюджетів енергоносії всіх закладах охорони здоров'я і освіти, це близько 70 мільйонів гривень, і так само забрали місцевих бюджетів акцизний податок, який йшов повністю в місцеві бюджети по нафтопродуктах. В перехідних положеннях прописали, що як виняток в 2017 році цей податок буде залишений за місцевими бюджетами і розподілений згідно окремими рішеннями, але все-таки це близько 45-50 мільйонів гривень, які сьогодні забрали з місцевого бюджету. Компенсаторами, які нам залишили, тобто це збільшення податку на доходи фізичних осіб, але ми розуміємо, що це у випадку, якщо всі будуть платити більшу заробітну плату. Але... Більшу, ніж 3200? Чи більше, ніж 1700? Коли вся заробітна плата, в тому числі нижча 3200, автоматично піднесеться більше 3200. Але це не компенсовує навіть там третини того, що в нас забрали. І другим компенсатором – це єдиний податок. А ми бачимо, що тільки податкові інспекції 900 підприємців скасували свою підприємницьку діяльність за останній тиждень 2016 року. Але, тому... по суті, це ті підприємці, в яких була нульова декларація, тобто вони не вели як такої підприємницької діяльності, так чи ні? Не тільки. Але, я перепрошую, але кому вони заважали, власне кажучи? Пане Володимире, ви згадали про те, що вам сказали під ялинку. Пан Ростислав згадував про депутатів народних, та, від Хмельницького, безпосередньо від міста, від області. У вас теж була можливість з ними спілкуватися, сказати, хлопці, то ви подумайте, ви ж для своєї батьківщини робите це чудо, не для себе. Тобто була якась така можливість поспілкуватися, пояснити їм, чи вони, хоча, мені здається, вони чудово це розуміють і без нас? Ну, я думаю, що немає якогось такого безпосереднього контакту, і ті депутати, які є від міста Хмельницького, вони там безпосередньо не впливають на прийняття рішень. То рішення більшість, які приймали ось це, вносилось в вигляді поправок або навіть значного підвищення мінімальної заробітної плати, воно підвищилось не на цьому рівні. Чи були спроби від депутатів довести щось керівнику центрального уряду про те, що деякі кроки не треба було робити або не таким чином, я не знаю. Дякую, будь ласка. Пані Наталя. Ви знаєте, що, йдучи сюди на передачу, я перечитала від корки до корки оцю книжечку. Називається вона «Конституція України». Оце є найголовніший документ, котрим ми маємо керуватися. І ви знаєте, що перечитавши цю книжечку, я зрозуміла, що тут все є, але просто ми читаємо її неправильно. Тому ви запитали, як ми зустріли Новий рік, я вам скажу. Новий рік заставив нас дивитися оптимістичніше в 17-й рік. І ми зрозуміли, що нам... потрібно почати з того, що нам потрібно воювати і виборювати свої права і свободи. Починати з того. Тому що тут є дуже цікава стаття 22, тільки тезу приведу. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Я хочу запитати от усіх нас тут присутніх в студії, в тому числі звернутися до телеглядачів, аби вони задумалися над тим, а чи є вже в нас ці права і свободи в цій державі.
Їх немає. Тому що якщо перечитати, скільки прав і свобод нам надано оцим законом, закон, котрий для кожного громадянина країни, а держава має забезпечити виконання цих прав і свобод і перетворення їх в життя, то я вам хочу сказати, я не знайшла жодного права і свободи, котре сьогодні забезпечено державою. Це перше. Друге ж, про що я хочу сказати, я хочу, аби ми зрозуміли, що на сьогоднішній день держава відноситься, я би навіть сказала, антагоністично до підприємницького руху. Чому? Тому що ми сьогодні півдня по телебаченню чуємо, як наш пан прем'єр-міністр закликає всіх найманих працівників жалітися і писати скарги на роботодавців. Але я вам хочу сказати, це упереджено, по-перше. А по-друге, якщо працівники, вони ж певно точно знають, що якщо працівники почнуть жалітися на своїх роботодавців, то що роботодавці зроблять? Перше, хто був не оформлений, вони їх заставлять оформитися, і ці наймані працівники будуть платити 600 гривень ПДФО, бо роботодавець за них вже не буде платити. Коли стояло питання там 300 гривень, то ще куди не йшло? А на сьогоднішній день стоїть питання в 600 гривнях. І сьогодні роботодавець стоїть перед вибором. Або йому, як пані Олена сказала, оптимізувати якісь виробничі процеси, або скорочувати кадри, або, скажімо, ну, позбуватися тих працівників, котрі сьогодні не можуть за себе заплатити ПДФО, бо до того часу, скажімо, в якийсь спосіб ще вони їх тримали. Друге питання. Як тільки підуть ці скарги, а, скажімо, прем'єр-міністр пропонує телефонний режим опитування скарг і так далі в тому руслі, в котрому існує наше законодавство і прописане сьогодні, як вже було попередніми спікерами обумовлено, що під Новий рік нам надали бюджет, в котрому дуже-дуже багато змін, і ми нічого не могли з тим діяти, то я вам хочу сказати, що ну, насправді, якщо це буде телефонне право, то я вам хочу сказати, що це будуть дуже цікаві часи. І нас дійсно чекає 17-й рік, як ви сказали, дуже цікавий і насичений. Кажуть, 100 років від 1917-го. Не знаю, чи це нас буде стосуватися, чи сусідів північно-східних, але все-таки 17-й. І, до речі, там ще одна стаття надзвичайно важлива, де вказано, найвищою цінністю держави що є? Людина. Її добробут і життя, здоров'я, добробут. Все. Пане Вікторе, там є передбачені які податкові пільги, так, для цих, але все-таки, як бачить саме ваша структура подальшу роботу, тому що однозначно є підприємці, які не встигли закритися, які не зможуть платити, а їх дуже багато. Дякую, пане Андрій. Я думаю, що все-таки фіскальна служба, вона ну, покликана і захищає інтереси бізнесу, тому що без бізнесу не буде податків, а податки – це, ну, це та кров, яка живить державу і яка дає нам усім можливість для розвитку. Якщо говорити про прийняті законодавчі зміни якраз до податкового кодексу, то загалом вони спрощують систему оподаткування, ліквідовують застосовані якраз нечесним бізнесом тіньові схеми, так що тут, звичайно, ми тільки ну, з позитивом на це дивимося, хоча, звичайно, наші провідні фахівці, вони зараз студіюють якраз оці податкові зміни, тому що все-таки нам потрібно пройти процес адаптації і подивитись, як вони будуть працювати. Якщо говорити про малий бізнес, який на Хмельниччині досить активний, він самодостатній, він, якщо говорити про минулий рік, про 16-й рік, 2016, він сплатив 250 мільйонів гривень до місцевих бюджетів єдиного податку, брав участь в багатьох бізнесових кампаніях, цікавих проєктах по розвитку якраз підприємництва на Хмельниччині, то він, я думаю, витримує ці навантаження. І якщо говорити про те, що в нас частина сплячих ФОПів закрилась, ну, звичайно, це мінус для тих, хто закрився, але це не такий великий мінус, з якого можна робити проблему, тому що вони, ці приватні підприємці, не сплачували за умов відсутності фінансових результатів, не сплачували
податків і не впливали на бюджетну систему. Звичайно, зараз прийнято рішення якраз згідно з змін, що незалежно від фінансового результату ФОПи мають сплачувати ЄСВ, якраз це спонукало до закриття. Але в цілому, я думаю, що бізнес буде працювати і сплачувати податки, розвиватися. Дякую. Панове експерти, мені здається, якщо навіть був зареєстрований цей підприємець, він не працював. Але він не закривав, тому що все-таки він мріє. Можливо, десь настане момент, і стане якийсь кредит, грант, все, що завгодно. Хтось якийсь брат, сват дасть гроші, він запрацює. І тут йому кажуть, ні, друже, вмирає. Андрій, але ж насправді не зовсім так. Сплячі підприємство не означає, що він взагалі не працював. Він просто, по суті, так, не отримував прибуток, в нього було нуль, але він сплачував податки. Але їх вже немає, все. От візьмемо місто Хмельницький, Хмельницький ринок, да, де працює багато людей. От я бачу, є в нас Надія Кнесі, можливо, вона нам розкаже, як воно відбувалося і що зараз відбувається на ринку. От що платили підприємці, які називають сплячими, так? І зараз вони, хтось закрився, а хтось ще не встиг закритися. Частково податкова права, що підприємці, які були на загальній системі оподаткування, вони не сплачували податки і не сплачували єдиний соціальний внесок. І частково вони дійсно просто закривалися, щоб вони не висіли і не сплачувати по тих 700 гривень єдиного соціального внеску. Проте, значна частина і роботодавців почали змушувати своїх найманих працівників звільнятися і самостійних підприємців або переходити на меншу групу оподаткування з другої на першу, або взагалі закривати підприємницьку діяльність. Оскільки, перше, великий курс долара, по-друге, дуже дорога митниця, по-третє, піднялась плата за утримання торгових місць або оренди в місті, і, значить, покупна спроможність покупців набагато впала, і підприємці перестали просто отримувати більший прибуток, який вони мали раніше, і взагалі будь-який прибуток от останніх кілька місяців майже по нулям стояли, бачить, що немає ніяких перспектив, а тут ще з нового року такі платежі, і підприємці масово закривались. Я в останні дні була в дозвільному центрі, там пройти було неможливо, навіть хотіли дорогу перекривати. І вони ще не закрилися, і ще січень місяць, зараз побачить, що з нулів треба заплатити такий єдиний соціальний, і ще будуть не менше тисячі здавати патенти, ну і підприємницьку діяльність закривати. Дуже це прискорбно, тому що до цього треба було готуватися, не тільки підприємцям, але і органам влади. Пропонувати якісь інші робочі місця, залучати центри зайнятості, щось людям давати взамін. А в нас, виходить, взамін тільки візові центри працюють, і в одному із візових центрів на запрошення на роботу в Польщі написано, що держава, яка не шанує свої трудові кадри, не має майбутнього. І це пишуть в нас в Хмельницькому, в наших лайбах, які дають підприємцям-заробітчанам. І ось вчора до нас приходив один підприємець, мама якого працює на ринку, він цілий рік відпрацював у Польщі, підірвав спину, і єдине, що він встиг зробити, це, що зробив за рік, він же поклав на своє лікування. А в людини двоє дітей, а розрізана сім'я, а цілий рік туди-сюди, і це неправильно, що всі ці гроші, що мусять зароблятися за кордоном, оце тако виходками, от вони живуть, це невірно. І тому у нас було подано ряд пропозицій і до податкового кодексу, і до державного бюджету. На жаль, ні держава не врахувала, ні органи місцевої влади не дуже прислухались до тих пропозицій, які ми подавали, з якими ми виходили на міську раду. От, і тому ми сподіваємося, що в 2017 році таке повернеться обличчям до підприємців, хоча б до тих, що залишились. А таке в нас є село Шаровечка, майже повністю вже темно, темні вікна, люди вже не світять, вони ж бо виїжджали масово в Польщу. Оскільки Польща вже, значить, власникам картки поляка вже виплачує фінансову допомогу. А наші підприємці не можуть навіть взяти кредит для розвитку, оскільки під 28-30% ніхто не буде розвиватися. І тому просимо на це звернути увагу. І ще багато інших є пропозицій, я скажу пізніше. Я ще, будь ласка, хочу зауважити, що проблема, яка залишається, це в податковій базі. Цим рішенням, коли ми збільшуємо мінімальну заробітну плату 3200 і відповідно до мінімальної заробітної плати прирівняні певні категорії тих самих платників-спрощенців, ми звужуємо податкову базу. Дуже багато підприємців, які могли платити менший податок, вони вирішили, давайте я попрацюю нелегально, можливо до мене хтось не прийде. От є такий стан зараз, який починав розвиватися. Як на мене, найперше, і це науково доведено, є така крива Лафера, що при зменшенні податків, але розширенні податкової бази, податки будуть збільшуватись. Коли ми навпаки збільшуємо податки, зате звужується податкова база, надходження податків може зменшуватись. А ми повинні, перша функція держави, яка повинна бути зараз забезпечити, платити небагато, але платити повинні бути всі.
для того, щоб тиск, який чиниться на приватне підприємництво, повинен був рівномірно розподілений між всіма. Бо виникає ситуація, коли приватні або промислові великі підприємства змушені платити заробітну плату, бо в них легально оформлено всій бізнес, і податкове навантаження, відповідно, від інших перетікає до них. Щодо репліки Надії Володимирівни щодо органу місцевого самоврядування, який, скажімо так, не слухає приватних підприємців. Я хочу нагадати, що 29 грудня на сесії міської ради було прийнято рішення, яким зменшено плату по другій категорії, по другій групі платників спрощенців. Фактично ми зменшили цей відсоток, який був прикріплений до мінімальної заробітної плати, з 20% до 15%. Ми не впливаємо на єдиний соціальний внесок. Тобто це є правила, які встановлюється центральний уряд. Але ті податки, які йдуть до міського бюджету, ми, розуміючи, що ми зменшуємо фактично дохідну частину міського бюджету, але так само розуміючи, що потрібно для підприємців якийсь перехідний період для адаптації, ми зменшили, і тепер друга група буде платити не 640 гривень єдиного податку, а 480. Так само ми зменшили податки, які були прирівняні, прикріплені до мінімальної заробітної плати, це податок на нерухомість, як комерційну, так і житлову. Тобто, фактично, якщо раніше було всього в 2016 році 13,48, то якщо дивитись зараз за квадратний метр надлишкової площі квартир більше 60 квадратних метрів, це податки встановлені центральним урядом, то з 1 січня фактично мало бути 32. Ми зменшили до 16, тобто фактично до 1% від прожиткового мінімуму. Так само податок відповідно на транспортні засоби. Тобто той внесок, який ми змогли зробити від муніципалітету, ми його зробили. Більше ми, на жаль, зробити не можемо, бо це в нас немає на те відповідних повноважень. Правила встановлені, ми мусимо за тими правилами грати. До речі, з приводу податків, не можу не згадати інформацію з однієї мудрої вічної книги, де вказано 10% і не більше. На всі віки тільки 10%, десятину віддавай, все інше – ти розпоряджаєшся, і буде все добре. Але до того часу, скажу одну річ, до того часу, допоки не буде відновлено, даруйте, можливо, таку недобру річ скажу, але скажу до того часу, допоки не буде відновлено статтю в УПК за відповідальність за нелегальне ведення бізнесу, даруйте, ми не зможемо зрівняти усі категорії підприємництва. Не зможемо. Тому що має бути пряник, але має бути кнут. На сьогоднішній день, от знову ж таки повернуся до Конституції України, на сьогоднішній день Конституція каже, що всі мають бути рівні перед законом. Де ця рівність? У нас нелегального бізнесу вже більше 70%. Ми всі про це знаємо, ми вже неодноразово збиралися в цій студії, ми неодноразово обговорювали. Ми завжди починаємо з кінця, а нам потрібно почати спочатку. Нам потрібно зрівняти всіх перед законом, перед Конституцією України. Анатолій Сергійович, підприємець і юридична особа. Тобто, я підтримую от вже сказані слова. Тобто, і з своєї сторони, як бізнесмен вже з довголітнім таким досвідом, хочу трохи доповнити. Значить, от в моєму бізнесі, я швейним бізнесом займаюся, на сьогоднішній день я вже трохи виріс так вище. Тобто, і сама велика проблема – це є нерівні умови ведення бізнесу. Це те, що вже говорилося. Тобто один платить налоги, він дурак, а другий не платить, до нього ніхто не ходить, як кажуть, що і до нього ніхто не прийде, бо в нас немає тої структури, яка би заставляла виконувати закони. Якщо взяти Україну, як Україну, взяти там чи Білорусію, чи Росію, то в Росії, в Білорусі там такого нема. Там білорусів скоріше візьмуть в Євросоюз, чим нас. Там закон дотримується. І в самій Росії, вон тьоща з Ялти приїхала, там зовсім інші, не такі підходи, як в нас. Нас самі льготні доходи. На ринку чи без ринку, на мільярд продай, сплати зеро в державу, і ти будеш самий вумний, самий грамотний і так далі. Вчора приїжджає до мене людина на переговори, каже, я хочу інвестувати у вас там 5-6 мільйонів. Супер. Це, я прорахував, це мені треба виробництво на 50
людей з зарплатою не 3200, а десь 5-6 тисяч мінімум зарплати. Я туди влажу, в мою структуру все проходить, людина согласна інвестувати гроші. Гроші є, все можна, приміщення знайти. Немає одної складової. Ресурс, людський ресурс. На сьогоднішній день я не можу взяти 5-6 мільйонів, посадити 50 людей. А чому я це не можу зробити? А тому що швачка на вес золота, дзвонять мені з Львова 2 місяці назад, кажуть, ви швейне виробне швейне, от якщо ви там когось сокращаєте або когось не берете, ви нам дзвоніть, ми всіх на Польщу відправимо. Це один фактор. Ну це зараз фактор Польщі. Польща почалась тільки в 2016 році сильний поток такий. А раніше ще, який фактор зіграв? Коли долар скаканув до гори, товар турецький, китайський подорожав, було 500 цехів. Тобто, приблизно, я грубо кажу, в Хмельницькому стало 1000, а де взяти ще на 1000 швачок? Тобто, швачка на вес золота. Ну, плюс до вже... того, що багато цехів нелегальних. Ну, я за це й говорю. Тобто, а тепер держава повинна... Що таке держава? Держава – це та сама фірма юридична, яка повинна заробляти гроші для собственного народу. Тобто, зробіть, як держава, зробіть так, щоб всі виконували, всі були в рівних условіях. Тоді цих половина цехів закриється. Я візьму цих швачок на роботу, посажу, буду платити налоги. Ну, я не можу цього зробити. Тобто, я вже займаюся дорістікою, я вже відкрив 2 місяці назад учебний центр, групу в 4 чоловіка, вчу, взяв вчительку, взяв медсестру, взяв з почти людину, хто сокращається, вже 4 чоловіка ось там. І, вже 2 місяці, думав, що за 2-3 місяці її зможу перевчити на швачку. Не виходить. Дуже маленька кваліфікація. Ні вони не можуть заробити, ні я не можу заробити на них. Бо не так все просто. Ну, швачка теж це швачка-швачки розі. І є гроші, є інвестиції, можу відкрити 50 робочих місць, відкрити юридичну особу, взяти льготу, яку дали на сьогоднішній день там, по аналогу на прибіль до 2020 року, да, там, і так далі. Ну я не можу цього зробити. Дякую. Добрий день, Дузяк Рустам. Я представляю громадську організацію «Кредитний Майдан», але би хотів внести деякі корективи, що таке держава, що таке державні кошти, ну і таке поняття, як державні кошти. Да, я вам скажу просто словами Маргарет Тетчер. Вона сказала, що немає державних коштів взагалі в держави. Є тільки кошти платників податків. Це по-перше. По-друге, що таке держава, тобто держава, держава, держава. Да. Держава у нас таке поняття, знаєте, це підміна поняття. Держава і державні там службовці і тому подібне. У нас існує попит з когось, з того ж самого платника податка, з підприємця, да? Тобто спрос, по-російськи я говорю, да? Спрос. Але не створені умови для того, щоб з нього можна було спитати, розумієте? Тобто якби були створені умови, що таке створені умови? Для простого платника податків. Коли я вам дам відповідь зразу на ваші репліки, як ви говорили, да, що ви не можете швачку знайти, водіїв немає в місті, багато кого немає спеціальності. Зараз навіть простого токаря немає, фрезеровщика немає. Проблема в чому? Польща дає запит на українських, людей, значить, зараз на сьогоднішній день попит в Польщі 2,5 мільйона людей. Значить, поляки готові заключати договори з ПТУ напряму, не то, що ви учбові центри робите, ви кажете, да? А напряму з ПТУ, для того, щоб зразу з ПТУ, з фахівця брати і вчити в Польщі вже його. Зразу вже після навчання в ПТУ, зразу вже в Польщі будуть навчати. І 2,5 мільйона людей, в них вже є запит на цих людей, тому що поляки виїхали ще далі в Європу, там ще більше зарплата. Коли ми стикнулися з цими проблемами? Ці проблеми в основному виникли 3 роки тому назад. Кадрові питання. Чому? Курс долара, коли був 8, коли він був 5, у нас проблем з кадрами не було. Чому? Бо середня зарплата була в доларах відповідного рівня, і поляки не могли з нами конкурувати, розумієте? На сьогоднішній день, виходить, курс долара 28, середня заробітна плата, там, ну хай буде 4 тисячі гривень, да? До прикладу. Це складає там 100 з лишнім доларів, ми не можемо конкурувати з поляками, все впирається в курс долара. Якщо взяти простими словами це пояснити, то в підприємця має бути доступ до дешевих коштів. Розумієте? Йому мають бути створені умови. А тоді можна з нього спитати, чого він не сплачує податки.
коли в нього доступу до дешевих коштів немає, а є тільки певних окремих категорій громадян, ми знаємо приблизно яких категорій громадян, до бюджетних коштів, да, де сприяється розвиток фермерства, там, бізнесу і тому подібне. Но це не рівні права згідно Конституції, ви правильно все сказали. У нас в Конституції закріплено право на гідне життя. І держава забезпечує право на гідне життя. Вона зобов'язана це зробити, це її обов'язок. І тому на сьогоднішній день у нас одна є проблема – курс валюти, раз. Потім далі у нас є друга проблема – немає доступу до дешевих коштів, два. Підприємець, він готовий створити робочі місця, він готовий працювати. Але якби ці дві хоча б складових були зроблені, то питання вирішилось би однозначно. Дякую. Дякую. Шановне товариство, в мене прохання бути лаконічнішим, тому що насправді багато хто хоче виступити, сказати. Навіть якщо не шляхи вирішення проблеми, то свої відчуття щодо цього, тому… Будь ласка, так трішечки лаконічніше. Якимось Сергій Миколаївич, приватний підприємець. Я почну з наших сусідів. Румунія займає перше місце в Європі по розвитку. Чому? Тому що вони за два роки посаджали всіх корупціонерів. Молода жінка, гарна, струнка. Всі посаджали. І тепер, в цьому році, вони знижують податки в два рази. Розумієте, яка? І буде ще в них більша база, як вже казали мої співбесідники. І основне питання, яке вже піднімає 10 років, задаю питання. Ні Королєвська не знала, ні Гриценко, коли сюди приїжджали в якісь кандидатів. От скажіть, будь ласка, тарифи піднялися в два рази, ну, десь в три рази. Ахметов заробив, ну, це не тільки Ахметов, 1 мільярд гривень, там 10 більше, 1 мільярд гривень. Скільки він сплатив в пенсійний фонд, як ви вважаєте? Нічого. Ні, не заплатив. Ну, якби я заробив 10%, не більше. Якби я заробив 10 тисяч, дай Боже, конже, кожному заробити в місяць 10 тисяч, я б заплатив би 2200. Ну, 22%. Згодні, так? Да? Ахметов, багатії наші платять, зараз скажу, 48 тисяч. Мільйон він заробив, мільярд. Платять вони. Це мінімальна зарплата 3200, помножується на 15 і береться 22%. Мільярд, мільйон. От звідки у них ці брилянти, звідки гроші на підкупи і далі. Розумієте? Пані Наталія казала, що Конституція не ОПК треба вводити за незаконний бізнес, а зробити нормальний податок. Відмінити там одну статтю закону 2064-4, де вводяться ці обмеження для багатіїв. Не платять вони в пенсійний фонд. Ну, уявіть, от я порахував, це Ахметов за 10 мільярдів заплатить 0,1. То можна жити там. Мільйонер заплатить теж 10 тисяч. Це менше 1%. Може так жити. А зато ця біднота, що єлі виживає, вона платить 40%, ну, загального. І ще, от ввели зарплату 3200, я кажу. Добре. Нехай людина десь заробляє 3200, але вона віддасть 1200 гривень податків. Лишається 1900. Вона не проживе на ці гроші. Значить, вона ці податки платити не буде. Тільки для того, щоб вижити. Це там наверху хтось розуміє, чи, ну, що люди заробляють там по 5 тисяч, по 10, по 20. Є люди, які реально заробляють по 2 тисячі, по 1,5 тисячі. Це дрібні підприємці. І тому на таке навантаження вже прорахували, що краще скласти якісь гроші на ці хабарі. Пам'ятаєте, як працювала, розквітала податкова міліція? Коли штраф за 5-копійчну жвачку був $1000. Податкова тут розквітала, ходили, бігали за цими чеками. А коли завдяки, там деякі тут присутні сидять, ми зробили так, що штраф за це був не $1000, а п'ятикратний розмір цієї жвачки, податково зовсім потеряла цікавість, втратила цікавість до цієї проблеми. Тобто, я ще раз нагадую, треба міняти тарифи. Ну і переємне. По двох опитуваннях виборів 2010-2014 року Хмельницьке єдине місто в Україні, де вибори пройшли чесно. Це згідно опитування в інтернеті. Тобто, у нас громада така дуже гарно. Ми всі розуміємо все і можемо домовитись і зробити як найкраще.
Дякую. Ну, все-таки прохання повертатися трішечки ближче. Ви так завершили свою виступу. Так, про вибори 2010-2014 року. Повертатися до Хмельницького, будь ласка. Я розумію. Я відповім, чому я згадала про статтю УПК. Тому що, пане Сергію, ви знаєте, що я вже більше 10 років якраз борюся за реформування податкової системи якраз в сторону зниження оподаткування. Але скажу вам чесно, відверто, що стільки кроків, скільки ми прийняли по тому, аби дати можливість бізнесу легалізуватися, то ті, хто не платив, ті платити не будуть. Ви їм знизьте оподаткування хоч до нуля. Да? Ну, до нуля то може вже прийшли в податку. Може. Але там теж треба здавати нульовий звіт. І він скаже, о, ти знаєш, мені треба там бухгалтера наймати. То я не піду, я не буду того робити. Розумієте? Тут же питання не в тому. Тут перше питання в культурі, в вихованості людей, щоб люди почали розуміти, що якщо є дитсадки в місті, якщо є школи, якщо є профтехосвіта, якщо є інфраструктура в місті, я хочу в цьому місті жити краще, я хочу мати якісь блага для себе, для своєї сім'ї, значить, я маю дати в казну, як пан ведучий сказав, бодай хоч десятину. А для того, аби виховати оце все, да, нам потрібно хоча б тимчасово ввести жорстку відповідальність за нелегальне ведення бізнесу. Я ж не сказала за те, щоб легальний бізнес наказували, да? А я зараз говорю в частині нелегального ведення бізнесу. Що це означає? Що це людина не зареєстрована, вона не має ні виписки з реєстру, вона не має найманої праці, а в нас чітко в цьому законодавству, ви прочитайте і перечитайте, в нас сказано, що мають органи контролю право перевіряти лише суб'єктів господарювання. А якщо людина не зареєстрована, то її нема. Розумієте? Але, пані Наталя, а як ви вважаєте, дивіться, за зарплату в конвертах, так, штраф 320 тисяч, хіба це не жорстокий метод? От уявимо, змоделюємо ситуацію, є підприємство невеличке якесь, да? Там частково люди отримують, ну, є ж такі підприємства, це 100%, отримують легальну там зарплату і там частину, можливо, в конверті. Ви завтра, знаєте, умовно кажучи, завтра цього роботодавця штрафують на 320 тисяч гривень і підприємства немає, скоріше за все. Я вам відповім, ви знаєте, є дуже мало питань, на які я не можу відповісти. Значить, наш регіон один з перших в Україні провів повну аналітику де-факто ринку робочої сили взагалі в регіоні, в тому числі і там виплати зарплати в конвертах і так далі, і так далі. От ми з паном Володимиром бесідували на цю тему, і не тільки, ми моделювали, і з Наталією Миколаївною моделювали, і приймали семінаристів тут, і думали, що ж робити з тим чудом, що є на сьогоднішній день. І я в певний проміжок часу була запрошена до радіоефіру в Київ разом з заступником міністра соціальної політики. І ту всю аналітику я мала можливість йому донести і показати. На що він мені сказав? Ви знаєте що? Купа безробітних в країні, ви краще створюйте робочі місця, не ховайте зарплату в конверті, а якби приймайте цих людей на роботу. І коли я йому почала розкладати по поличках, як це відбувається і чому це відбувається, він сказав, ну ви знаєте, я взагалі старий системник, і тому ну, десь в якійсь мірі я з вами погоджуюся. Але прийняти закони, які б сприяли тому, щоб цього не було в країні, то ви знаєте, це не наша відповідальність, це відповідальність Верховної Ради. От розумієте, до того часу, допоки буде зволікати Верховна Рада, скажімо, на Кабмін, Кабмін на Верховну Раду, переливати з пустого в порожнє. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Ніхто не дякую. Хоче. Зрозумів, дякую. Добрий вечір. Приватний підприємець Мішин Олександр Володимирович. Хочу зазначити, там багато питань було піднято, звичайно, і хороші речі сказані, але на мій погляд, на погляд тих підприємців, які зі мною працюють, нам потрібно робити, як сказав пан Володимир, оптимізацію в своїх головах. Ми повинні створювати громадянське суспільство, яке має контролювати владу. Не може сьогодні бізнесмен створити такі схеми без державних службовців. Схеми не бувають без державних службовців. Там або податково замішана, або ця контрабанда на границі, митниця, тобто будь-які ці, тому що тут не треба щось придумувати. На жаль, та людина, яка працює в нашій державі, це лох, який платить податки. Тому людина, яка працює, повинна навпаки бути возвеличена державою і платить податки, то вона її тримають за лохів. Чому я кажу так? Відкритим текстом, ну, наприклад, я офіційно оформлю, мене 50 людей працює. Візьмемо другий автовокзал, ви всі їздите на Київ. Їздите на Київ. І за кому ви платите гроші?
Хоч один білет вам хтось дав? Якщо касається якихось нелегальних перевізників, ніхто туди не йде. Тому це, знаєте, говорити про це. Який вихід з ситуації, чому ми так живемо погано? По-перше, людина, яка платить податки, вона була, повинна бути шанованою державою. А громадянське суспільство має себе виховати. Ми маємо созріти до того, що ми повинні контролювати владу. Це підприємство, як ви правильно сказали, держава – це підприємство. Ми найняли туди менеджерів. Менеджери в нас неефективні. Вони давлять тих людей, які працюють. Наші їх треба міняти. Яким чином? Через вибори, через інші. Вони не даються. Але поки лікарі будуть ходити самі по собі, вчителі самі по собі, швейники самі по собі будуть ходити, нам потрібно, щоб було суспільство, яке контролювало владу. Ми повинні заставити владу працювати на нас, бо це державні службовці, які повинні виконувати, вони зобов'язані виконувати закони. А закони, на жаль, першим не виконують державні службовці, а потім вже ми. Ми владі і державі не потрібні, бо малий і середній бізнес – це самодостатні люди, які можуть створити робочі місця. Не просячи в державі ні копійки, створюють власні підприємства, створюють робочі місця і не просять держави жодної копійки, і ще й годують ті сім'ї, які в них працюють. Тобто в державі повинно бути навпаки вигідно. Але знову ж таки нас створили нам такі умови. По-перше, скачком долара, як правильно Рустам сказав, по-іншому нас продали в рабство. Нас вже продали в рабство на Західну Європу. Тобто ми маємо або працювати там, бо вдома ти нічого не заробиш. Тут, хто лишається зараз тут, то вже лишаються копійки. Який вихід ситуації? Ще раз говорю, вихід ситуації тільки один. Виховувати, якщо потрібна українському народу ця держава, то потрібно виховувати громадянське суспільство, яке би контролювало цей весь менеджмент цієї держави. Дякую за увагу. Дякую. У мене питання до пані Олени, так скромно, тихенько сидить. Хвилинку. Ви говорили про європейський модель розвитку вашого бізнесу. Ви стикалися з проблемами, коли вам перешкоджали? Державні органи, фіскальна служба. Тобто, якщо стикалися, яким чином довелося вирішувати ці проблеми? Ну, безперечно, не все треба розказувати. Що не можете розповісти, скажіть, я не можу про це говорити. Чесно кажучи, звісно, щоб я могла зараз сказати, що якісь такі серйозні проблеми нам створювали перешкоди, то я зараз сказати не можу. Звичайно, якась була податкова відповідальність. Ви ж на виду, ви платите, ви є, так. Ви нікуди не можете сховатися. В принципі, таких серйозних нас перешкод зі сторони влади не було ніколи. Тобто, була якась наша відповідальність там за адміністративні порушення, звісно, що це було, ми це сплачували, але, чесно кажучи... А можна сказати, що якщо підприємство виходить на певний рівень, можливо, хтось з ваше підтвердить, воно вже набуває іншого статусу, вже трішечки дивляться так, чи може не варто його чіпати, бо воно серйозний платник, воно серйозний гравець на такому бізнесовому ринку. Ви не забувайте одну річ. В 16-му році діяв мораторій на перевірки. Це надзвичайно велика справа. Ну, що з 17-го року якраз буде інспекція по праці, котра якраз буде приміняти оті штрафні, надзвичайно великі штрафні санкції, недопуск до перевірки 96 тисяч. І це буде надзвичайно велике корупційне поле. Тому що навіть якщо перевіряючи візьме 10% від 96 тисяч, це 9 тисяч. Ви розумієте, яке поле корупції дали. Але, в принципі, ми почули, що таких серйозних, можливо, і далі буде саме таким чином питання вирішуватися, що не допускати не буду. Моментів. Чесно кажучи, я хочу додати, що ми взагалі ведемо відкрито свій бізнес і відкриті до співпраці і ділимося досвідом своїм. І ми дуже часто маємо такі відвідування працівників із державної День відкритих дверей. Ми спілкуємося і екскурсії сховати. Проводимо. На жаль, я розумію, що багато ще можна говорити. Ми продовжимо цю тему однозначно, тому що час нашої програми просто вже. Якщо не на сцені, то в іншому форматі можливо. Абсолютно, так? Але так, у нас є достатньо, як кажуть, платформ, телевізійних, радійних говорити. І ми справді запрошуємо всіх до обговорення цієї тематики, тому що це болить, це пече, особливо для Хмельницького, яке місто, яке фактично живе за рахунок підприємництва.
Дякуємо експертам, дякуємо. Власне, будемо сподіватися, що все ж таки, те, що сьогодні так ми багато всього не говорили, багато чого дивимося. Ще не сказали, так, але все ж таки, можливо, не все так страшно, як так воно вийшло. Може, ми просто всі неправильно читали і неправильно розуміємо. Ну, я шукаю якісь оптимістичні. Ні, насправді прозвучало багато цікавих думок. Перше, громадянське суспільство, контроль влади, співпраця і тиск на по такими важелями через громадські ради, через депутатів, через органи місцевого самоврядування. Тобто воно ось таке разом, підприємці безпосередньо самі, адміністрація, торгово-промислова палата, фіскальна служба на місцях теж бачить якісь моменти, які потрібно доповідати і казати хлопцю, так би бажано, щоб було, тому що ми тут бачимо, ми знаємо, ми працюємо з цими людьми. Врешті-решт, справді хочеться оптимістично дивитися, ми це будемо робити. Що ж, дякуємо всім. Андрій Мацайко, Володимир Гординський. До зустрічі наступного тижня. Хай вам щастить. Дякую.